нашу штатну чисельність реферату і, мабуть, змінюємо третій раз і, мабуть, не останній. Причиною цього стало те, що архітектурно-будівельна інспекція, як повинна бути окремим органом, не повинна проводити будь-яке управління чи відділ, повинна мати статус юридичної особи. До цього вона входила в управління містобудування архітектури будівництва та школи комунального господарства. Керівник цієї структури, Олексій Іван Ігорович, був у Житомирі і проводив консультації з Києвом. Буде надані такі рекомендації, тому ми виносимо архітектурно-будівельну інспекцію, яка буде вже правильно називатися відділ державного архітектурно-будівельного контролю Олевської міської ради. Буде мати статус юридичної особи, буде стояти окремо, не входити в будь-яке управління чи відділ. І відповідно з управління містобудування архітектури будівництва та житлово-комунального господарства слова архітектурно-будівельна інспекція ми забираємо. Оце все зміни, які вносяться на цій сесії до штатного будівництва. У кого є запитання? Юрій Леонидович, ну, порівняно із попередніми плюс 7 штатних один. Ні, по мінімуму, по мінімуму. Всі ті будови, які сьогодні є, знаходяться в власності наших громадян.
Вона необхідна, вкрай необхідна ця структура. Її роботу, я чому це говорю і знаю, тому що я вже 5 років веду технічний нагляд за будівництво об'єктів споруд, які знаходяться в районі. Не тільки, а й автомобільні дороги в тому числі. Тому я знаю цю структуру, якщо вона себе представляє, і в нашому районі вона просто необхідна. Я вчора покушував. Я ні виставляти не хочу. Я просто був в Житомирі. Я вчора в Житомирі. І там, то поставимо сюди. Ні-ні. Я вчора був в Житомирі, я спілкувався з людьми, з НАБІ, яких я добрих відносинах. Вони не хочуть, щоб у нас така була структура. Але вони підтримують і говорять, що ми правильно робимо. Тому що, повірте, в нас дуже багато проблем. У нас під виглядом тимчасового будівництва будується таке, що, ну, є люди, які користуються цим, а є люди, які просто треба допомогти. І просто привести, щоб наше будівництво все це було в нормальних, цивілізованих рамках, і люди від цього не страждали. Це в першу чергу, я говорю, ми створені для тих, щоб допомогти людям оформити себе право власності, оформити ці будівлі, відповідність, привести відповідність до того законодавства, яке сьогодні є. Не забувайте, що з 10 червня входить в дію зміни до закону про містобудування 4733-1-1, де штрафні санкції повищуються, мінімальна штрафна санкція – це 320 тисяч. Якщо інспекції мають право позапланових перевірок, якщо вони приїдуть, а вони мають можливість в реальному часі дивитися за нами, за будівельною ділянкою, за земельною ділянкою, де ведеться будівництво, якщо ти пишеш декларацію, не дай Бог, тобі там вже будівля стоїть, поліція приїдуть, буде мінімальний штраф на якийсь будівлі 10 на 12 метрів, грубо кажучи, то буде 320 тисяч. Ви нічого ніякого суді ніде нічого не докажете. Тому що я спілкувався з тими людьми, я знаю, як вони говорять. Говорять, ми в прошлому році подали на суд і на штрафні санкції на 6 мільйонів. 5 мільйонів сплатили добровільно, мільйон не сплатили. Чому не сплатили? Вони подали на суд. Вони сплатять пізніше, але вони все рівно сплатять. І плюс вони мають ще інші проблеми. Я ж говорю, ця структура необхідна. Дякую. Ну от вам спеціаліст пояснив, хто не знає. Так що будемо голосувати. Шановні присутні, я хотів би ще декілька ремарок. Зіновій Романович, правильно ви говорите, що зарплати повинні бути достойні, тут ніхто не сперечається. Про штатну чисельність. Ми зараз вносимо як пропозицію, щоб зробити архітектурно-будівельний контроль як окремою юридичною особою. Це нам дасть можливість якби надати послуги тут на місцях. Не треба буде їхати, отримувати декларацію на початок роботи, це до четвертої категорії, а отримувати тут все на місцях, тобто це буде порядок. А що стосується сім моноштатних одиниць, це центр дітей та соціальної молоді. Тобто це по навантаженню і колись хтось мав в районі представника, хтось мав в сільській раді, тобто воно було недокомплектовано. Зараз воно буде докомплектовано і це буде все працювати як виглядає. Так що, шановні депутати, якщо ще якісь запитання є, то, будь ласка, задавайте, їх будемо ставити на голосування. Голосування. Будемо ставити на голосування. Будь ласка, проведіть персональне голосування. Омельчук Олег Васильович. Так. Атанов Михайло Олександрович. Відюк Станіслав Миколаївич, відсутній. Губенко Петро Миколаївич. Вербенчук Руслан Володимирович. Відсутній. Гарбовський Олег Михайлович. Єлюк Євген Володимирович. Гочар Сергій Андрійович. Відсутній. Демкович Павло Тимдорович. Іванченко Ярослав Тимдорович. Катинський Володимир Іванович. Ковальчук Володимир Миколаївич. Козловець Олександр Миколаївич. Коц Віктор Васильович. Кочин Микола Миколаївич. Кручко Ганна Єзикіна. Лозин Богдан Васильович. Осипчук Віктор Вікторович, Повар Антон Васильович, Повар Валерій Павлович, Рудницький Олег Зимонович, Ковальчук Олег Борисович, Снігур Василь Васильович, Тимощук Володимир Петрович, Торгонський Володимир Васильович, Торгонський Володимир Васильович, Фідзіна Вірманович, Халимочук Володимир Миколаївич, Харченко Микола Андрійович, Лайм Віктор Степанович, за. Комутовський Леонід Володимирович, відсутній. Чепура Віктор Іванович, відсутній. Шапарда Віктор Іванович, Шейко Віталій Олексійович. Шевчук Юрій Іванович. 21. За. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Переходимо до наступного. Горбінич Катерина Олександровна, начальник фінансового відділу міської ради.
на сесію вносяться наступні зміни до міського бюджету. Дуже много ці зміни були розглянуті на бюджетній комісії. Я озвучу ті зміни, які вносяться прямо на сесію. А саме, зміни в межах поштових призначень. У нас у районному бюджеті на території, яке було заплановано на 3 місяці, хоча це квітень місяць, тому вносяться зміни, зменшується по КЕКу 22-40 оплату послуг своїм комунальним 30 тисяч, по обкладанням класифікації і інші видатки, і збільшується у тому самому обкладанням класифікації по КЕКу зараз оплата за нарахування на суму 30 тисяч. Гривень – це на 3 місяці заробітна плата для працівників трудового архіву. У зв'язку з створенням юридичної особи відділу культури Олевської міської ради проводяться зміни в межах головного розпорядника і передаються залишки кошторисних призначень до культури та бібліотеки. А саме з головного розпорядника Олевської міської ради на головного розпорядника відділу культури Олевської міської ради. По бібліотеках на суму 1 152 470 гривень 91 копійка. По будинках культури 2 432 046 гривень 6 копійок. Крім того, після бюджетної комісії 7 квітня надійшов додатковий розподіл іншої субвенції з обласного бюджету на суму 130 тисяч гривень. Інформації з даного питання вам всім роздані. Крім того, за рахунок розподілу коштів вільного залишку міського бюджету, який утворився станом на 1 січня 2017 року, додатково, які не розглядалися, вносяться наступні пропозиції. На фінансування повноцінного функціонування дошкільної групи Новоозерянського НВК 58 тисяч 500, це на 3 місяці теж загальна потреба до кінця року 156 тисяч складає. І на придбання спеціалізованих тренажерів для Олевської міської ради 40 тисяч. В зв'язку з тим, що по додатковому розподілу з обласного бюджету надійшло 40 тисяч. Ну і 40 з районного бюджету, бо потреба складає 80 тисяч. Не з районного. Ой, з міського. Я ще вибачаюсь, потрібно, що з районного. Катерина Олександрівна, на фінансування і функціонування дошкільної групи Новоозерянської НВК, це заробітна плата? Це там все заробітна плата, харчування. 58 тисяч 500? Так, да, на 3 місяці. Це з вільного залишку ми його забираємо? З вільного залишку. Ну, у нас була розмова на бюджетній комісії, що в нас там залишалось вільний залишок 200 тисяч ще раз. Справа в тому, пане Юзіковна, що залишок є вільний, але ще є оборотний залишок бюджетних коштів, які мінусуються від вільного залишку, якого не можуть. То там 200 тисяч не питає, там оставалося 168. Я поняла, хай буде 168. Ну, ми говорили і погодився з нами наш голова Олег Васильович, що треба виділити кошти для до закінчення встановлення вікон в Кишинській середній школі. На даний час відділ освіти знаходиться в районному бюджеті. Поки не передано, це ми можемо дати тільки іншу субвенцію на районному бюджеті. Поки дамо на іншу субвенцію, це рівно пройде час і зможемо... Ні, ми за субвенцію, Катерина Олександрівна, ми за субвенцію не говоримо. Ми говоримо, щоб вони оставалися, цей залишок говорили, а потім уже, якщо перенесуть відділ освіти на міській раді, то тоді тільки ми маємо право їм, щоб вона не ходила сюди-туди, з міського в район і з районного у міський бюджет. То дане питання можна буде вирішити за рахунок виконання доходної частини, тоді коли буде перенесено. За 6 місяців. За 6 місяців. Ви треба перекидати з міського району. Ну, понятно, за це ми не говоримо, що перекидати, бо це буде вдовго. А що це за придбання спеціалізованих тренажерів для Олевської? Це Олександр Володимирович краще у цьому питанні скаже. 40 тисяч відділ обласний бюджет, необхідно 80 тисяч. Ну, коли дає область гроші, то... А що він буде на жор? Пане Юзіківна, то ви що Олег Васильович, Сергій Михайлович Кривоєнко і я, як депутат обласної ради, окремо отримали ще на поточному році по 264 тисячі гривень. Ми спрямували свій округ. І під час перебування в обласній раді ще фракція «Батьківщина» отримала 100 тисяч, мільйон гривень на фракцію, і я отримувався як депутат ще 100 тисяч гривень. Тому ці 100 тисяч гривень додатково потрібні, щоб я говорив про 264 тисячі. Ми спрямували 50 тисяч на
на свердловину до 3-ї школи 10 тисяч ще додатково для придбання музичних інструментів для Олеської музичної школи, це свої кошти, там електрогітара та струнна гітара якісна. І відповідно 40 тисяч це звернення спортсменів місцевих для встановлення сучасного майданчика для заняття спортлокалом. Тому попросили були там порядка 100 тисяч, тому вже терміново виділили 40 тисяч обласного бюджету. Тобто я вважаю, ну, місцеві жителі Олеська, які займаються даним видом спорту. Тобто це надсучасний майданчик. Тобто, якщо є можливість використати, тобто, я думаю, не зайве було ці гроші прийдуть в Олеську. Це гроші не з району. Доброго дня, шановні депутати. Управлінням економічного розвитку було опрацьовано питання щодо розміщення тимчасового відмінних коштів для позитивного. Ну, до прикладу, економічна доцільність. При розміщенні депозитних коштів протягом року порядка 3 мільйонів ми вільно можемо мати додатково 420 тисяч. Це порядка 33-35 тисяч гривень щомісяця. Я вважаю, що було логічно скористатися. Дане питання має всю нормативну законодавчу базу, тому прохання підтримати. Кого є запитання? Банк. Не буде проводитись конкурс. Це вже, вибачте, питання буде друге, тобто ми сьогодні даємо дозвіл, а на подальших сесіях вже буде безпосередньо обговорення. Тому прохання не голосуємо. Голосуємо. Ставимо на голосування. Омельчук Олег Васильович. Тетяна Миколаївна. Інформуємо. Все рівно там контракт. Ні, мова йде за... Так вона буде контракт буде
це потрібно перевірити. Так. Так. Громади зазвичай, коли ми святкуємо День міста. Так як ми об'єдналися, виникла потреба внести деякі зміни в це положення і в комісію по цьому. Зараз я вам зачитаю, які в нас будуть номінації. Перше – громадський діяч року, друге – працівник освіти року, третє – працівник охорони здоров'я року, четверте – працівник галузі фізичної культури і спорту року, п'яте – спортсмен року, шосте – діяч культури року, сьоме – працівник сфери обслуговування року, восьме – працівник житлово-комунального господарства року, дев'яте – підприємець року, десяте – роботодавець року, 11 – учень року, 12 – посадова особа місцевого самоврядування року, 13 – сільськогосподарський товаровиробник приватного сектору року, 14 – захисник року. Ви бачите, що ще є 15-та позиція вільна, якщо може когось є пропозиція, то може комісія, голова комісії Мінчук Олег Васильович, заступник голови комісії Борович, секретар, Саковець Леся, відповідно начальник заробітків і члени комісії. Член Віталій Олексійович, секретар Ради, Рябой Євгеній Миколаєвич, член виконкому, Бороздіна Миколаївна, головна жіночок, голова жіночок об'єднання «Дія», Мальцев, Олександр, приватний підприємець. А хто затверджує? Кінцем затверджує? Хто проголосує? Комісії. Ми розсилаємо по всім установам, всюди, де треба це положення, і люди нам надають голосування слова, свої кандидатури. Не тільки за. А по комісії 8 чи 9? Завтра на голосування. 7 людей в комісії, скільки людей? 7 чоловік. 7 чоловік в комісії. Які ще запитання були? Нашого голосування. Помилчу колегу.